У квітні українська жаба зазіхнула на спокій більшості виборців. Зарплати нардепів зростуть утричі. Таку інформацію у соцмережах розповсюдили самі народні обранці. Спікер спробував заспокоїти, каже, такого не станеться. Звісно, на 6,5 тисяч гривень, які отримують народні обранці, не розживешся. Водночас, як викладаються за ці кошти парламентарі з волинською пропискою, дивіться далі. Програма «Дорогі депутати Волинь» проаналізувала активність народних обранців. Ігор Гузь за майже рік у парламенті напрацював 6 законотворчих ініціатив. Серед них – проекти, що стосуються гірничої галузі і припинення співробітництва України з державою-агресором. Сергій Мартиняк перевершив свого колегу вдвічі – 12 законопроєктів. Їхнє спрямування дуже строкате – від закону про прожитковий мінімум у 2015-му до відзначення тисячоліття духовно-культурних зв'язків Київської Русі і Святої Гори Афон. Степан Івахів – 13 законопроєктів. Більшість стосується соціального захисту населення. На депутатському рахунку Ігоря Лапіна – 14 законопроєктів. Тематика – боротьба з корупцією, санкції, мобілізації, гірнича галузь. Ігор Єремєєв – рекордсмен серед волинських нардепів. Напрацював аж 24 проекти законів і змін до них. Про соцзахист, підприємницьку діяльність, зміни до податкового кодексу та інші. Списочник з Народного фронту Юрій Савчук – не перепрацював всього 2 законопроекти, обидва антикорупційні. Протягом року нардепи із волинською пропискою не надто набридали вищим владним інстанціям депутатськими запитами. Троє обранців, а це Сергій Мартиняк, Ігор Єремєєв і Юрій Савчук, не озвучили жодного запиту в сесійній залі Верховної Ради. Ігор Лапін зробив це один раз, Степан Івахів – 2, а Ігор Гузь – 4. З парламентської трибуни Україна двічі чула Гузя – 4 рази Лапіна і 5 разів Єремєєва. Мартиняк, Івахів, Савчук не брали слова. Це ж саме стосується активності 3 нардепів з місця. Натомість Ігор Гузь виступав 7 разів, Ігор Єремєєв – 6, Ігор Лапін – 3, брав слово з місця. Йдеться на сайті Верховної Ради України.